Резолюція Європарламенту – негайно звільнити всіх учасників акції протесту і політв'язнів. Країни-члени ЄС просять підготувати персональні санкції до українських можновладців, винних у застосуванні сили до протестувальників. А Євросоюз, Сполучені Штати, МВФ, Світовий банк та ЄБРР мають готувати довгостроковий пакет конкретної фінансової підтримки України. Перезавантаження відклали. Що Конституцію треба змінити, Верховна Рада згодна, але проєкт змін лідери фракцій готуватимуть самотужки до наступного тижня. Злочини і покарання. У англійському Рочдейлі, намагаючись підпалити авто ближнього, чоловік загорівся сам. 4 лютого. Найважливіші події цього дня очима нашої команди студії Людмила Добровольська. Європарламент схвалив резолюцію щодо України. Негайно і без умов звільнити всіх учасників акції протесту і політв'язнів, включно із Юлією Тимошенко, рекомендують президенту Віктору Януковичу. Членів ЄС закликають до персональних санкцій щодо можновладців, винних у застосуванні сили до протестувальників. Ще Європарламент закликає Євросоюз, Сполучені Штати, МВФ, Світовий банк та ЄБРР готувати довгостроковий пакет конкретної фінансової підтримки України. У вітчизняному МЗС взяли документ до уваги, але наголошують, деякі пункти упереджені, а заклики до застосування обмежувальних заходів примиренню в Україні не сприятимуть. Із деталями Володимир Рунець. У Страсбурзі у Європейському парламенті відбулися дебати стосовно розв'язання ситуації в Україні. Цього разу європарламентарі були настроєні рішуче. Кажуть, настав час зарядити зброю. Я хочу, аби ми зробили щось конкретне відносно ситуації в Україні, бо зараз висловлюємо обурення, але нічого не робимо. Треба зарядити зброю, підготувати низку санкцій проти українських високопосадовців, заморозити рахунки, запровадити візові обмеження. Сьогодні ж резолюцію таки ухвалили. Абсолютною більшістю голосів обирали один із 7 її варіантів. У документі владу вкотре закликали провести розслідування та покарати винних у насильстві. Протестувальники теж мають залишатися у правовому полі. Депутати Європарламенту засуджують надмірне застосування сили проти представників Євромайдану українськими правоохоронними органами, спеціальними загонами «Беркут» та групами хуліганів, відомими як «тітушки», спонсорами яких, ймовірно, є уряд. Дебати були гарячі, поки одні погрожували владі санкціями, а пересічним українцям обіцяли відкрити кордони, інші закликали не давати обіцянок, які ЄС поки що не може виконати. Що ж до участі Росії у перемовах із Києвом, євродепутати знову заявили, це можливо лише за умови, що та не тиснутиме на Україну. Тож давайте говорити з Росією, але Росія повинна визнавати суверенітет України, як це робимо ми. Росія повинна визнавати її територіальну цілісність, як це робимо ми. Росія повинна поважати демократичну волю українського народу, як це робимо ми. Тоді можемо поговорити. Окрім батога, Києву запропонували і пряник. Зокрема, парламентарі закликали країни ЄС, Сполучені Штати, МВФ, Світовий банк та інші міжнародні фінустанови розробити пакет заходів. Він має вивести Україну з фінансової скрути. Європейський Союз готовий надати допомогу всім сторонам, аби стати на цей політичний шлях. Якщо все розвиватиметься за позитивним сценарієм, ми готові збільшити допомогу, але лише за умови впровадження справжніх політичних та економічних реформ у співпраці з МВФ та іншими інституціями. В українському ж МЗС, хоча і заклики до протестувальників не застосовувати силу підтримали, резолюцію Європарламенту розкритикували, мовляв, встановленню миру такий документ не сприяє. На жаль, цілий ряд оцінок, висловлених у резолюції Європейського парламенту, ставить під сумнів неупередженість та ефективність діяльності запропонованої постійної спеціальної місії Європарламенту в Україні, доцільність створення якої потребує додаткового вивчення. Жорстка резолюція Європарламенту не має законодавчої сили, але у кулуарах уже кажуть, риторика європейців явно змінилася, і дипломатія може стати інструментом тиску на можновладців. Володимир Рунець, новини UBR. Віктор Янукович обіцяв зробити все для пришвидшення звільнення затриманих учасників протесту. Таке він сказав на зустрічі з помічником Держсекретаря Сполучених Штатів із питань Європи та Євразії Вікторією Нуланд. Ще президент каже, що є прихильником якнайшвидшого проведення конституційної реформи і вирішення конфлікту мирним шляхом, але тільки шляхом компромісу.
МВФ тим часом заявляє, українська влада співпрацювати не налаштована. Про це на брифінгу у Вашингтоні сказав директор департаменту зовнішніх зв'язків Джері Райс. Водночас фонд і далі готовий підтримати проведення реформ в Україні. Там переконані, МВФ здатен допомогти Києву подолати труднощі і вразливість економіки. Це дослівно. Партія ж регіонів змінити Конституцію згодна, але за повною конституційною процедурою, каже лідер фракції провладної політсили у парламенті Олександр Єфремов. Тимчасову комісію, яка б розробила проєкт тих змін, керівники фракції вирішили не утворювати. Хочуть підготувати його узгоджено, але самотужки до наступного тижня. Тоді його розглянуть на позачерговій сесії, запевняє спікер Володимир Рибак. Власне, ось цим ранкова рада закрилась, а вечірню скасували. Як це було, бачила Олена Лоскун. Попрацювати до Верховної Ради сьогодні прийшло 400 депутатів. На порядку денному – створення тимчасової спеціальної комісії. Вона має розробити та затвердити зміни до Конституції. Ми вирішили, що головування в цій комісії перейде до представника опозиційних сил Князевича Руслана Петровича. Що нам дозволить зробити ця комісія? Вона дозволить не наробити помилок, які були нароблені в 2004 році, коли з порушенням процедури були внесені зміни до Конституції. Однак опозиція проти створення комісії. Мовляв, це лише затягування часу. Бо ж засідати вона може і півроку. Та й гарантії, що за перекроєний головний закон країни потім проголосують, немає. Адже якщо документ не затвердити з першого разу, доведеться чекати наступної сесії парламенту. Свободівці пропонують власний вихід із ситуації – і винести на розсуд Верховної Ради його хочуть уже найближчими днями. Новий варіант – це ухвалення так званої конституційної угоди. Прецедент в нашому праві вже був. У 1995 році, коли така конституційна угода була також ухвалена, і вона діяла до ухвалення нової конституції 96-го року. І в тій конституційній угоді можна передбачити перерозподіл повноважень між президентом, урядом і парламентом. Депутати від «Батьківщини» також вимагають блискавичного голосування. Свій варіант конституції теж підготували. Навіть законопроект уже написали. Основні положення цього документа – він має зв'язати руки президенту, відібрати у нього ледь не всі владні повноваження, але право ветувати закони та представляти інтереси України за кордоном лишається. Президент отримує право тільки вносити до парламенту подання про призначення прем'єра, про призначення голови СБУ, про призначення генерального прокурора, але таке подання здійснюється виключно на підставі рішення парламентських фракцій. Та провладна більшість непохитна. Вона проти прийняття миттєвих рішень. Тим паче, кажуть, жоден із описаних опозицією законопроєктів у парламенті і досі не зареєстрований. Тож без ТСК, яка розробила б узгоджений документ, ніяк. Чтобы точку зрения высказали по этому документу общественность и общественные организации, чтобы мы проголосовали его 226 голосами на этой сессии, отправили в Конституционный суд. Параллельно, чтобы этот документ отправили в Венецианскую комиссию. Затем на этой сессии мы вернулись и проголосовали уже согласованный документ еще 226 голосами в сентябре текущего года, чтобы государство имело новую Конституцию. Однако спільну мову більшість та меншість не знаходять. Парламент іде на перерву. Лідери фракцій уже традиційно до кабінету спікера. Засідають із півтори години. Утім, як виявляється, марно. Опозиція таки хоче розробляти конституційні зміни без будь-яких спеціальних комісій. Голова парламенту у пошуках виходу пропонує попрацювати понаднормово. Є така в нас можливість, що прийдеться прийняти рішення на той неділі. Може, це буде вівторок, може, буде це в середу, я не знаю. По готовності цього законопроєкту розглянути на позачергової сесії Верховної Ради України. На тому засідання Верховної Ради спікер закриває. Депутати розійшлися працювати у комітетах. Питання позачергового засідання наступного тижня так і зависло у повітрі. Олена Лоскун, Макс Масленіков та Валерій Наумов. Новини UBR. Від вибуху у будинку профспілок на Євромайдані постраждало двоє людей. Бійцю Народної самооборони пошкодило очі, відірвало кисть однієї руки і кілька пальців іншої, коли він відкривав пакети з ліками на п'ятому поверсі будинку профспілок.
У другого постраждалого медики діагностували термічний опік очей третього ступеня. За попередньою інформацією, це 15-річний житель Львівщини. Міліція нарікає, слідчо-оперативну групу протестувальників всередину будинку не пускають. Тож об'єктивно розібратися у тому, що сталося, немає змоги. Євромайданівці кажуть, проводять власне розслідування, але вже впевнені – це провокація. Поки що інформація внесена до єдиного обліку, тому що ми маємо картину того, що відбулося виключно зі слів лікаря. Самими потерпілими, як я вже казала, поспілкуватись наразі не вдалося. Активісти відмовляються надавати будь-яку інформацію правоохоронцям і знову ж таки оглянути місце події також не вдалося, оскільки не допустили активісти туди, власне, співробітників міліції. Тому казати поки що про якісь версії доволі складно. Хлопець зараз в реанімації, його не можна транспортувати, він перебуває без свідомості. І міліціонери ніби обіцяють, що нічого з ним робити не будуть. Але знов-таки, це сьогодні, поки в даний момент. А ось Тетяну Чорновол були з хуліганських міркувань. Слідство у її справі вже закінчили, і заступник генпрокурора Роман Андрієв повідомив. Версії щодо злочину на замовлення і у зв'язку з професійною діяльністю Чорновол слідство розглядало, але зупинилося на хуліганстві. Це 4 роки за ґратами. Тетяна Чорновол відома своїми викривальними матеріалами щодо українських високопосадовців. Саме їх вона називає замовниками свого побиття. Продовжить тему Юлія Галушка. У ніч на 25 грудня її дорога додому закінчилась госпіталізацією зі зламаним носом, струсом мозку та гематомами. На її відеореєстраторі – втеча від джипу та зіткнення. Ще в лікарні Тетяна Чорновол заявила, того дня вона фільмувала будинки високопосадовців. Відтак її почали переслідувати. Утім, слідчі ані зв'язку з професійною діяльністю, ані замовлення у справі не знайшли. Заявили, це хуліганство як помста за непорозуміння на трасі. На підтвердження показують фрагмент допиту одного з підозрюваних – Романа Злюбовського. Він нібито був за кермом. Вона підрізала, причому доволі таки сильно різала. І на сигнал, коли на сигналі, коли у нас машина. Для того, щоб чоловік остановився. Мені тригер показав середній палець і додав газ. Вона вийшла з автомобіля, так от я не розмовляю, наніс удар руками в лицо. Скільки таких ударів нанесли? Удар в палі. Це мізерний повод. Це мізерний привід. Ну, підрізали там, не підрізали, ну це таке. Я вважаю, що це не повод. Так бити жінку. Вони заслуговують на саме жорстоке покарання. Максимальне покарання за статтями – це 4 роки за ґратами. Саме стільки проситимуть уфеміди прокурори для головних підозрюваних, які, як встановило слідство, були у момент нападу у машині. Романа Злюбовського, Сергія Котенка та Андрія Зінченка. Його спіймали у Москві і планують екстрадувати. Особи ще 2 пасажирів так і невідомі. 2 ж чоловіки, яких заарештували попри алібі – це Андрій Насіковський, у ніч побиття у нього нібито ночував підозрюваний, та колишній власник Porsche Cayenne Олександр Храмцов. Вони досі під вартою. Справу перевели в окреме провадження. Коли вони попали в наше поле зору, були підстави для їх затримання, тому що відпрацьовується декілька версій. Є ще там декілька слідчих дій, які ми повинні виконати, і вже приймемо рішення стосовно них. Ну, скоріше всього, що в їх діях складу злочину може не бути. Сама Тетяна Чорновол з висновками слідчих не погоджується. Каже, під час очної ставки з підозрюваним Котенко не знав деталей справи, а Залюбовський зустрічатись відмовився. Нині вона не в Києві. Заяву прокуратури прокоментувала телефоном. Я начебто підрізала їх на виїзді з Києва. А помстилися вони мені через 15 кілометрів, через півгодини. Тобто, який сенс? Якщо це була агресія, за ці півгодини ця агресія би пройшла. Якщо, ну, в принципі, це має сенс тільки тоді, якщо ми не замовили, причому замовили за велику суму, якщо вони стали мій дешевий автомобіль вбивати свій дорогий. Утім, боротись за те, щоб замовника таки встановили, Тетяна вважає нині марною справою. Прокурори тим часом готують матеріали для ознайомлення сторін. Юлія Галушка, Юрій Макарчук, новини ЮБІАР.
Із перших вуст лідер Автомайдану Дмитро Булатов розказав нарешті пресі, як його викрадали і як катували. Прес-конференцію дав у Вільнюсі. Саме там він зараз перебуває на лікуванні. Каже, схопили його біля банкомату, потім питали, хто фінансує Автомайдан і чиї накази він виконує. Називали агентом ЦРУ, допитували щодня. Булатов каже, не міг вже терпіти болю, тож є відео, де на камеру він таки назвав себе шпигуном. Показав кисті рук, вони дійсно пробиті, а вухо таке відтяте наполовину. Фото слідів катувань на тілі Булатова робив його лікар Паулюс Градаускас. Активіст каже, його викрали і катували профі, припускає, що це російські. Російські спецназівці. У Литві провели повну судово-медичну експертизу і вже незабаром будуть готові її результати, каже Дмитро Булатов. Мене натолкнуло на мислі, що це був російський спецназ. Тому що вони говорили по-русски, говорили з акцентом, тому що так, як вони мене били і питали, это делали профессионалы, которые умеют делать подобные вещи. І ще місяць триматимуть під вартою юриста дорожнього контролю Віктора Смалія. Йому закидають замах на злочин. Нібито після оголошення судового рішення щодо активіста контролю Андрія Дзиндзі, він порвав на суді мантію та ще й замахнувся на нього рукою, яку стримав працівник Грифона. Адвокати Смалія не тільки заперечують його провину, але й ставлять під сумнів легітимність подовження запобіжного заходу. Вони просять апеляційний суд вирішити, а чи може Дніпровський суд взагалі розглядати справу Віктора Смалія, адже інцидент стався у Шевченківському районі Києва. Якщо людина вчинила замах, то їй може бути призначене покарання тільки 2/3 від максимального покарання, передбаченого санкцією статті. Відповідно, підстав законних тримати Смалія під вартою не було, бо йому може бути призначено покарання не більше ніж 4 роки. А тримати під вартою можна людину лише, якщо вона раніше не судима і вчинила злочин, за який передбачене покарання більше ніж 5 років. Це все фальсификация, это все сделано для того, чтобы, во-первых, меня дискредитировать, да? Во-вторых, это все это УБОП вместе с прокуратурой. Это делалось конкретно для того, чтобы фактически меня как бы запугать, меня задавить. Сумщина прощається із загиблими у ДТП на залізничному переїзді. Сьогодні ховали 6 жертв, завтра у останню путь проведуть 5. Тіло ще однієї загиблої доправлять на батьківщину до Чернігівської області. Родинам усіх загиблих надають матеріальну допомогу і місцева влада, і уряд. У вівторок на залізничному переїзді Білопільського району маршрутка, ігноруючи сигнали семафора, вискочила просто під колеса пасажирського дизеля. 6 постраждалих досі в лікарнях. Головний підозрюваний – водій маршрутки. Він заарештований і свою провину визнає. А щодо стрімкого падіння гривні, що його виконувач обов'язків глави уряду Сергій Арбузов пов'язує із політичною нестабільністю в Україні, вже висловився радник голови Нацбанку Валерій Литвицький. Мовляв, ситуація на валютному ринку цілком керована. Нагадую українцям про 2009-й. Тоді гривня, мовляв, упала до 10 за 1 долар, але ж потім курс повернувся до рівня 7,70. Цінова ситуація стабільна, баланс профіцитний, доходи бюджету зростають, твердить Литвицький. На міжбанку зараз гривня сягнула позначки 9,40. У столичних банках за 1 долар брали 8,90, це максимум. Але заощадження треба тримати не в іноземній, а в національній валюті, каже радник глави НБУ. У приклад ставить себе. Запевняє, що він не має жодного долара. Я вам скажу, як щирець, щоб я здох. Якщо я брешу, що в мене хоч 1 долар є. Чи на депозиті, чи у кошику. Повірте, жодної гривні немає. Ні євро. Минулої ночі у столиці невідомі у камуфляжі і масках розбили кілька вікон і залишили написи «Революція» та «Бойкот» у комп'ютерному клубі і двох ресторанах. Ресторани працюють у звичному режимі, написи витерли. Співвласниця цього бізнесу, народний депутат-комуністка Оксана Калетник, переконана, це тиснуть на неї, як на політика. Це нічне відео з камери спостереження ресторану. Десятки людей у камуфляжному одязі, в масках, касках та збитами підходять до ресторану в парку Тараса Шевченка. Б'ють шибки, пишуть щось фарбою, забирають прапор України. І
спокійно йдуть. Петро затримався на роботі, тож усе бачив на власні очі. Юнак порахував, нападників було понад 70. І всі дуже організовані. За 3 хвилини вони прийшли. Звичайно, це якась провокація була, і хотіли розбити вхідні двері і вхідні вікна. Ну і вікна. Двері не вийшло, розбили вікна, написали «революція», «бойкот». Зранку про нічні події нагадують лише розбиті вікна. Всі написи відмили. А ось в іншому ресторані у Голосіївському районі, на який також напали невідомі цієї ночі, працівники тільки намагаються зафарбувати написи. Втім, це не так легко. Після першого шару фарби слова «революція» та «бойкот» ще читаються. А ще раз будемо красити. У цьому ресторані ще пошкоджені двері та побиті гіпсові фігурки. Хоча тут ніхто нічого не бачив. Бо сам ресторан розташований у підвальному приміщенні, досить далеко від вхідних дверей. Розбита двір, наша центральна була розбита, і була надпись. От, не знаю, не бачила, що там було написано. Ніхто нічого не бачив, тобто у нас очевидців немає в заведенні. От, ребята, які це зробили, це було на двері, яка обща в торговий комплекс і в наше заведення. У міліції встановили, сценарії обох нападів ідентичні. Діяла група людей у камуфляжному темному одязі, в масках, всі зі щитами та дерев'яними палицями. У столичному МВС розпочато 2 окремих кримінальні провадження за статтями хуліганство та навмисне пошкодження майна. Якщо нападників знайдуть, їм загрожує до 4 років позбавлення волі. Спочатку з'явилася інформація, нібито обидва ресторани трощили протестувальники з Євромайдану. Але в міліції наголошують, таке говорити зарано. Коли будуть встановлені особи, ми вже тоді будемо мати мотив, власне, з якого вчинили ці дії люди, так? Будемо мати осіб, які, інформацію якусь про осіб, які їх вчинили, тоді вже можна буде казати, хто саме ці люди, чи є вони активістами чи ні. Поки що, я думаю, зарано власне, асоціювати їх там з тими чи іншими категоріями осіб. На Майдані ж заявили, до погромів не причетні. І те, що невідомі псували ресторани в одязі, як у представників самооборони – провокація. Це могли бути люди, які просто перед діти, які просто від імені Майдану можуть навіть, нібито прикриваючись Майданом, це робити. Акціонер обох ресторанів – народний депутат від КПУ Оксана Калетник. І переконана, так на неї тиснуть, як на політика. Я думаю, що, скоріше всього, учитывая, що ми сьогодні всі заполітизовані, і учитывая, що я дійсно в політику прийшла із бізнесу, я вряд ли думаю, що група людей, яка завершала нападіння, зробила це тому, що комусь не подобалося це. Обурюються депутати діями правоохоронців. Мовляв, вони вже могли затримати нападників, бо ж на місці були, коли ті ще не втекли. У міліції ці закиди заперечують. Що ж до ресторанів, то вони вже повернулися до звичного режиму роботи. І суттєвих збитків не зазнали. Тетяна Шумська, Володимир Гулевець, новини UBR. Нового губернатора Волині Олександра Башкаленка. Указ про його призначення президент підписав напередодні. На підході до облдержадміністрації оточили лучани. На робоче місце його проводжали свистом і дудінням. Саму обласну адміністрацію охороняла десь сотня міліціонерів. Кому представили нового губернатора, не дуже зрозуміло. Принаймні, опозиційним депутатам, власне, як і журналістам, казали, зайти всередину вони не можуть, бо їх немає у списках запрошених. Я, як депутат обласної ради, не можу зайти у це приміщення. Хоча, як журналіст, мені дали доручення редактор побувати на цьому представленні і висвітлити цю подію. Це пряме перешкоджання діяльності журналіста. Працівники міліції, котрі були задіяні на охорону громадського порядку, пропустили на представлення нового голови Волинської обласної державної адміністрації всіх журналістів, які були акредитовані, тобто за списками, наданими прес-службою обласної державної адміністрації. Провалом народних рад і опозиції в цілому називають опозиційні депутати у регіонах розблокування облдержадміністрації. Роблять це, нагадаю, після заяви Союзу ветеранів Афганістану і правого сектора, що вони нібито домовилися із керівництвом МВС та СБУ про звільнення адмінбудинків по всій Україні та КМДА у столиці в обмін на звільнення затриманих євромайданівців. Знімають облогу облдержадміністрації, розбирають барикади, протестувальники чернівців. Як все це відбувається, розповість Світлана Барон. Розібрані барикади та ухвалений бюджет. Унаслідок компромісу між провладними та опозиційними фракціями Чернівецькій обласній раді вдалося зібратися на позачергову сесію. Місцевим депутатам знадобився тиждень консультацій для того, щоб зібрати кворум. Голова закликав сторони до порозуміння та діалогу. Важність та толерантність у діях і висловлених. Відійти від протистояння, взаємних претензій та звинувачень і здійснювати спілкування та нашу роботу
Працювали народні обранці плідно, однак недовго. Буквально за кілька хвилин ухвалили бюджет області на 2014 рік. Із ним без обговорення проголосували пакетом іще три питання. Серед них звернення до Верховної Ради стосовно повернення до парламентсько-президентської форми правління. Також місцеві обранці ввели посаду першого заступника голови облради. Її має обійняти представник опозиції. Рішення підтримали 85 із 87 присутніх у залі депутатів. Водночас питання про визнання Народної Ради України відклали на доопрацювання, а звернення до Міністерства юстиції про заборону на території області Компартії не ухвалили, не вистачило голосів. Це повний провал Народної Ради і опозиції в цілому. Ми не голосували за такі проект рішення на Народній Раді. Хлопці, ми сьогодні бачимо, що нас розігрують знову як котят. Вони дали нам посаду заступника голови обласної ради, а далі жодне рішення прийняти не буде. Супротивники кажуть, рада не дотрималася всіх необхідних регламентних процедур через складні перемови. Достатньо важко знаходився цей компроміс, бо були елементи недовіри у колег між фракціями і були на це певні причини. Компроміс – це тоді, коли завжди сторони компромісу втрачають, але виграє справа. Питання недовіри голові облдержадміністрації відклали до наступної сесії. Хто з опозиціонерів займе вакантне крісло першого заступника, також обіцяють оголосити пізніше. Тим часом спостерігачі від Народної Ради в будівлі залишаться. Так само до приміщення зможуть заходити і звичайні громадяни. Не копай яму іншому. Наша наступна історія про те, як зло повертається тому, хто його робить. Зараз ви бачите відео камер спостереження. Видно, як невідомий намагається підпалити автівку. Розливає займисту суміш, підпалює. Ну і полум'я спалахує миттєво так, що зловмисник не встигає відскочити і на ньому займається одяг. Далі видно, як він тікає із охопленою вогнем рукою. Сталося усе це у британському місті Рочдейл. Вогнем понівечив сусідні двері та вікно. Крім палія, жодна людина не постраждала, а усього поліція зараз розшукує. Бажаю не мати ніколи проблем з законом, та й бажати іншим давайте того, що без страху могли б отримати самі. Інформацію про всі значущі події командою ЮБР відстежує цілодобово. Будьте з нами, ви маєте знати більше.